Троє українських військових зазнали поранень на Східному фронті упродовж останньої доби. Чужинці знову взялися за свою руйнівну справу і застосовували не раз важку артилерію та міномети. Найпотужніші атаки, кажуть, у штабі об'єднаних сил тривали на Горлівському напрямку біля Авдіївки та у Пісках. Потужні бої не припиняються і на приморській ділянці передової. Від початку доби до світанку окупанти відкривали вогонь переважно зі стрілецької зброї. Цим відносним затишчям скористалися наші армійці і поблизу селища Жолобок, що на Луганщині, зуміли значно зміцнити власні оборонні позиції, створивши кількакілометрову захисну смугу. Командир тамтешнього підрозділу впевнений, що це убезпечить насамперед цивільних мешканців навколишніх населених пунктів від ворожого вбивчого залізяча і дозволить нашим бійцям почуватися на передовій значно безпечніше і упевненіше. Було сплановано та здійснено ряд заходів щодо створення смуги забезпечення глибиною до 2 кілометрів. Виконання даних заходів дало можливість, по-перше, виключити раптові дії противника, його скритого підходу до наших позицій.